О, яка година? Вова! Хватить купатися! Що ти, накупався? Накупався. Ну добре, іди займайся справами. Бо, а чим це так штиняє? Реально, тут людям відпочивати заважає. Я так що я вам. Що я вам заважаю? Що ви до мене прикупалися, то не я, то. Самі понюхайте. А багно твоє? Твоє багно, яке ти ще винесла. Таремно вони так. Таремно пахне. Ви ж зрозуміли, що це не я. Це сацький дикувальний мох. Багно. Мох всім багно під носа сьогодні пхав. Багато